Естафету підхоплюють і лікарі-мечниківці. Для них купання повним складом на водохрещу – давня традиція. Та перед водними процедурами, як завжди, виконують свій обов'язок. На огляд з самого ранку зібралися півсотні пацієнтів, переважно учасники АТО. Перевіряють стан здоров'я, а ще консультуються, чи можна їм пірнати в Іордань. Зранку у лікарні імені Мечникова огляд. Перевірити свій організм прийшли здебільшого учасники АТО, які були поранені на сході і зараз лікуються чи проходять реабілітацію. Запросили їх саме у свято водохреща, аби застерігти від занурювань тих, кому це протипоказано. Пан Іван у травні минулого року підірвався на розтяжці, тепер поступово одужує. Він раніше ніколи не занурювався в ополонку. Це було б, друзі, то ходили, пригали, але я ніколи не хотів, дивився то. Лікарі кажуть, перенесене поранення аж ніяк не заперечує подібні процедури. На заваді можуть стати порушення функцій нервової системи, а ще проблеми з серцем і судинами. Кожному конкретному випадку ми підходимо індивідуально і не можна говорити, що іменно цим людям протипоказано. Це може бути і молодий возраст, можуть бути люди і постарше, які мають ряд заболівань, при которых нежелательны какие-то, понимаете, ургентные ситуации, то есть переохлаждение и другие стрессовые ситуации, потому что принятие холодной воды в проруби – это стрессовая ситуация для организма. А тем часом сами лекари показывают приклад. Уже традиционно 19 січня мечниківці пірнають в ополонку. Виїхали майже повним складом. Усі, кому стан здоров'я дозволяє. Спочатку – освящення води, потім – екстремальні процедури. Першим змиває гріхи та заряджається бадьорістю головний лікар. Це настоящее испытание. Испытание для тела, для души, для воли. І я рад, що ми його пройшли. Тут не лише медики. Люди приходять цілою родиною з дітьми. Навіть малеча залюбки пірнає у крижану воду. То і випробування, і загартування, і просто гарний настрій. Ми разом з папою, з братом, з сестрою. Ну так, ну вже не страшно, просто що холодно дуже. Ладно, все, я пішла купатися. Але в Динаварова Володимир Позняк, новини 9 каналу.